У поромному пункті пропуску орлівка потенційний захисник України намагався виїхати з країни за Хабар. Чергову спробу підкопу прикордонників із ізмейського загону зафіксували вчора в поромному пункті пропуску Орлівка. Щоб безперешкодно потрапити до Румунії, 56-річний чоловік вдався до підкопу, запропонувавши прикордонному наряду 2000 тисячі доларів США. Прикордонники від неправомірної вигоди категорично відмовилися, зафіксували факт правопорушення та повідомили про виявлення ознак злочину. Передбаченого статтею 369 кримінального кодексу України пропозиція обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі до поліції, де буде вирішуватися питання про направлення до військкомату.